Віталій Григорович? Ні. А вибачте, куди я потрапив? А куди ви дзвоните? Я дзвоню до Віталія Григоровича Очкура. Не знаю такого. А ви хто? Я журналіст газети «Вечірній Кам'янець». Ага. Хотів поспілкуватися з приводу автомобіля, кава машини, яка знаходиться поблизу КПП військової частини. Ну, я такого не знаю. Я таку людину не знаю. Ну, а чому нам дали ваш номер телефону? Я знаю, чому дали. От я вам зараз позвоню, скажу, що я журналіст 1+1. Мені сказали з вами поговорити по поводу кавової машини.